Президент України Петро Порошенко зустрівся в Брюсселі з головою Єврокомісії Жаном-Клодом Юнкером і президентом Європейської ради Дональдом Туском. Предметом зустрічі стала ситуація на сході України, зокрема, імплементація мінських домовленостей. На Донбасі з 1 вересня буде оголошене перемир'я. Про це в Мінську 26 серпня домовилися учасники контактної групи по Україні. Спецпредставник ОБСЄ заявив про необхідність забезпечити з початком навчального року стійке припинення вогню. Через справу Сенцова Україна вже вчетверте позиватиметься проти Росії до Європейського суду з прав людини. Питання кримінального переслідування в Росії Сенцова та інших громадян України піднімуть і в Радбезі ООН. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк назвав справу Сенцова політичною розправою над українцями. У Відні відбудеться міжнародний форум щодо ситуації на Західних Балканах. Головна тема – масовий наплив біженців. На форумі планується розробити єдину європейську стратегію з подолання цієї проблеми. Єврокомісія, в свою чергу, планує розширити допомогу кризовим країнам. Польща підтвердила знахідку місцевих шукачів скарбів. Раніше двоє поляків повідомляли, що в одному з підземних тунелів виявили бронепоїзд із награбованим нацистами золотом. Точне місце знахідки засекречене. За даними ЗМІ, польська влада інформацію про потяг не підтверджує, утім підкреслює, що знахідка належить Польщі. Десятки людей зібралися в Індії на релігійний фестиваль Кумбха-мела у перекладі «Свято Глечика». Кульмінацією фестивалю вважається ритуал купання. Паломники занурюються в річку з вірою, що омивання очистить від гріхів і позбавить лих.